8 лютого в Дніпрі відбудеться бал для людей з інвалідністю «Час сяяти». Його започаткували в Америці 5 років тому. Тоді захід мав досить локальну поширеність. Наразі бал одночасно проводять по всьому світу. Дніпро бере участь вдруге. Мета, зазначають організатори, зробити справжнє свято для людей із інвалідністю. Для учасників балу готують частування, зачіски, макіяж, красиві вечірні сукні, фотосесію і, звісно, танці. Наразі організатори шукають учасників, спонсорів і волонтерів. Захід відбудеться 8 лютого за адресою вулиця Столетова, 19А. Если у вас есть большое желание, если у вас есть умения такие, как вот общительность, или вы умеете делать красивые прически, макияж, умеете вкусно готовить, или просто умеете поддержать беседу и развлечь собеседника, вы можете присоединиться к нашему движению, пройти регистрацию. Все очень легко и просто. Просто надо в строке поиска на Facebook написать «Время сиять». И вам сразу выскакивает регистрационная форма, потом видео и фотографии с прошлого бала, вы сможете посмотреть, ознакомиться и присоединиться.